скажімо так, правильно спортсменам зрозуміти, як його використовувати, термінологія. Навіщо? Це танок, який не потрібно замінювати. Щоб вивчити танок, потрібно знати термінологію виконання рухів. Правильно? Вивчити танок. А навіщо рухи і термінологію використовувати у спорті? В спорті не можна використовувати, якщо воно не використовується подалі. Уявіть, що ми поїдемо за кордон, наприклад, і будемо говорити поза ласточки. Вони не зрозуміють, вони подумають, що ми маємо літати. Ну, ластівка. Але не в тому випадку. Але як танок, це дуже гарний танок. Шановні колеги, саме з актуальності проблеми патріотичного виховання дітей та молоді, важливості дослідження спортивних традицій України, небайдужості до її долі народилися ідеї створення збірника наукових праць «Теорія-методика Хортингу». Дозвольте презентувати вам паспорт першого збірника. І так, у нас офіційне видання. Ви бачите проскановане свідоцтво. Свідоцтво Державної реєстраційної служби України. Збірник наукових праць «Теорія-методика Хортингу», заснований Інститутом проблем виховання Національної академії педагогічних наук України та Всеукраїнською громадською організацією «Українська федерація Хортингу». Директор інституту – це академік, людина, яка всією душею у науці Іван Дмитрович Бех. Від організації громадської Українська федерація Хортингу виступив Едуард Анатолійович Єрьоменко. Він президент, він майстер спорту міжнародного класу. Це людина, яка все своє життя присвятила спорту тілом, духом, за те, щоб національні і культурні традиції були започатковані на віки у збірнику. Тому на основі співпраці Федерації і Інституту Академії педагогічних наук України був започаткований збірник. Можу зазначити, і це всі знають науковці, ті, хто пишуть наукові статті, дуже детально досліджують, куди потрібно подати в якийсь збірник, що ні в жодному виду спорту в Україні немає збірника. Ні в жодному. Фахового. І це тим більше фаховий. Крім цього, нам ще присвоєно і CNN міжнародного рівня. І CNN. Дійсний член Академії педагогічних наук України, доктор психології наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України Іван Дмитрович Бех надіється, що наша всеукраїнська конференція матиме більшого розширення і перейде у вимір міжнародної конференції. На основі цього ми приїхали у місто Суми, щоб розказати про нашу наукову діяльність і діяльність спільну із Національною федерацією українського виду спорту України «Хортинг». На основі цього ми пропонуємо викладачам, тренерам Сумського педагогічного університету писати в нашому збірнику і обмінюватися інформацією, про що ми вчора говорили із Ляхом Михайлом Вікторовичем. На основі цього у нас буде дружня співпраця і ми будемо товаришувати не тільки по телефону, не тільки за круглим чи квадратним столом, а будемо у науковому руслі. Хочу зазначити, що збірник наукових праць
теорія методика Хортонгу почав існувати у 2014 році. Виходить він два рази на рік і друкується змішаними мовами – українська, російська, англійська. Категорія і авторів, і читачів – це науковці, викладачі, педагоги, студенти, аспіранти, докторанти та навіть спортсмени, які не тільки в залах намагаються навчити і виховати дітей, батьків їхній, а і намагаються показати свою роботу у своїх статтях. Обсяг у нас, можна сказати, немаленький, 15 друкованих аркушів, як ви розумієте, це понад 500 сторінок. Тобто нам дозволено друкуватися, і якщо ми матимемо можливість, можемо навіть збільшити обсяг тиражу і обсяг сторінок. На офіційному сайті Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України є написані всі вимоги. Але ці вимоги є і на офіційному сайті Української федерації Хортингу. Крім цього, можу зазначити, майже ніхто цього не робить, але президент Міжнародної федерації Хортингу Едуард Анатолійович Єрьоменко започаткував ще один нюанс, який можна розглянути і подивитися на це масштабно. Це збірник можуть купити не всі люди, не всі читачі офіційного сайту. А подивитися, почитати його можуть всі. Тому у PDF-і розміщені вже два збірника на офіційному сайті, які можна не тільки почитати, скачати можна, переглянути, надрукувати, знайти собі дуже багато цінної інформації. І як сказала я, що у нас виходить всього-навсього два збірники за рік, тому вже два збірники є на офіційному сайті. Ця інформація дуже цінна не тільки для тренерів, які можуть тримати цей збірник в руках, але і для батьків, для дітей, які щось хочуть побачити. І саме цікавіше те, що ми намагаємося кожний збірник видати таким чином, щоб можна було почитати і цінну інформацію знайти не тільки педагога, а і для дітей, які хотіли щось підкреслити і щось знайти для себе нового. Тому ми запрошуємо науково-педагогічний склад університету друкуватися в нас. Ми будемо розповсюджувати цю інформацію за не тільки на Україні, а й за кордоном, тому що наш збірник ми передаємо і в інші країни світу. Декілька днів тому назад до нас приїжджали із Польщі ректор університету. Чому він до нас заїжджав? Тому що він один із членів редакційної ради збірника. У нас там є редакційна рада, яка складається майже з 30 дуже відомих людей, є не тільки в Україні, а й за кордоном. З них три професора – це Польщі ректор, Чехії проректор, професор і Словакії також професор і почесний президент Чеської Республіки. Вони всі намагаються з нами контактувати в тому плані, що вони нам навіть нас запрошують друкуватися в їхніх збірниках і тим більше безкоштовно. Тому що вони в нас в редакційній раді, і вони хочуть побачити наші публікації у своїх збірниках. І тому він приїжджав, ректор, і запрошував нас до себе на конференцію міжнародну Польщу і безкоштовно друк. Тобто вони нас поважають, вони бачать масштаб нашої роботи, і вони підтримують патріотичність не тільки на словах, тому що вони вже розуміють, що і знають, що патріот, справжній патріот – це людина, яка ділом хоче показати свої результати, патріотичні результати. І тому безкоштовність видання збірника – це дуже великий аргумент, тому що за кордоном видати статтю – це до 1000 євро. Якщо це фаховий і дуже гарний збірник. Але це не один із друкованих матеріалів, які видаються
у Українській федерації хортингу. Дуже багато, як сказав Олексій Миколаївич, написано посібників, написано програм із хортингу. Але хочу я звернути на посібник, який був виданий нещодавно і за який отримав золоту медаль на основі різних досліджень, які передбачають практичне значення цього посібника, не тільки теоретичне, а практичне. Це посібник «Хортинг – національний вид спорту України», який, автор якого є Едуард Анатолійович Єрьоменко. І ми всі знаємо вельмошановну Ольгу Олександрівну Сухомлинську, Василя Григоровича Кременя, якому Едуард Анатолійович вручав свій посібник за отриману золоту медаль, тому що він ось на конкурсі бачив цей посібник, а Едуард Анатолійович під час засідання Національної академії України він йому особисто вручив пам'ятну таку нагороду. Тому хочеться звернути ще чому на цей посібник увагу. Цей посібник, скажімо, не дуже маленьких розмірів. Якщо надрукований він і має у вигляді А4 і має всього-навсього там 1064 сторінки, то у варіанті 14 шрифт півтора інтервалу він має 3500 сторінок. Уявіть собі, який посібник. Який передбачає практичний матеріал до навчальної програми з хортингу для позашкільних навчальних закладів, рекомендації щодо проведення занять із вихованцями віком від 5 до 21 року, опис загальнорозвивальних спеціальних вправ, ігри, що люблять дуже дітки, елементи базових технік, імітаційні вправи, тактичну підготовку, інструкторську та суддівську практику, а також аспекти виховної роботи на культурних, оздоровчих і бойових традиціях українського народу. Слово я надаю Едуарду Анатолійовичу Єрьоменку, майстру спорту міжнародного класу, президенту Української федерації хортингу, який хоче сказати декілька слів про наше сьогоднішнє і вчорашнє зібрання. Дякую за увагу. Здравствуйте, дорогі учасники конференції. З цієї високої трибуни, научної трибуни України, Национального педагогического Сумского университета имени Макаренко, я хочу обозначить несколько моментов, которые работают в практике хортинга, вида спорта, который признан в нашей стране национальным. Прежде всего, это философско-национальное воспитание. Человек воспитывается не только внутри одного государства. Его воспитание связано с многими течениями. И чем старше он становится, тем больше и глубже он изучает культуры других наций. Обменивается опытом. А если он профессионал и высокий профессионал в какой-то определенном виде деятельности, он становится всемирно известным, чем и прославляет свою нацию. Таким образом, я хочу поблагодарить людей, которые в мире приняли хортинг своим видом деятельности и очень успешно развивают его в своих странах. Я хочу сказать большое спасибо президенту Федерации Армении Самвелу Ваганяну, который ведет хортинг в городе Ереван. У него несколько спортивных залов и несколько филиалов. Также я хочу поблагодарить официально зарегистрированного руководителя президента Федерации Латвии Денисова Андрея, который, кстати, в течение одного месяца зарегистрировал официально в Риге Национальную федерацию хортинга Латвии. И один из самых известных спортсменов Европы
Глухов Константин защищает честь не только Латвии, а и вида спорта хортинг на международной арене, на самых высоких и престижных турнирах. Я лично его знаю, мы с ним общались, он из Риги приезжал сюда в Киев. Очень хорошо относится к нашему украинскому виду спорта. Я хочу поблагодарить президента Словацкой Федерации хортинга Ивана Серко, который проводит на территории Словакии соревнования по ММА-хортинг. Очень много рекламы в Европе благодаря этому человеку, потому что он основал в Великобритании, в городе Лондон, Академию хортинга Великобритании. Также хочу поблагодарить людей, которые зарегистрировали официально в Мюнхене Kampfsportverein Horting. Там есть 4 тренера, которые занимаются хортингом. Всем им большое спасибо. Хочется поблагодарить, пользуясь случаем, Марка Чернобыльского, представителя хортинга в Америке, в Бруклине, в Нью-Йорке, который очень активно популяризирует наш вид спорта, занимается его развитием не только в Америке, и в Канаде. Также хочется сказать большое спасибо Федерации хортинга России. Начинал движение житель Чебоксара Андрей Ананьев. После этого возглавил Федерацию хортинга. После этого была зарегистрирована еще одна организация Министерством юстиции России. Нестеров Сергей и сейчас продолжает, который живет в Одинцово, но филиалы Федерации хортинга России во многих городах, в Москве, в Жуковском, в городе Чехов. Очень сильно развивает хортинг в городе Чехов, кстати, Андрей Терленко. Все в нашей форме, дети занимаются, взрослые занимаются. Также хочется поблагодарить Анну Сороку из города Подольска, которая тоже тренируется сама. Кстати, обеспечила формой Федерацию хортинга России, занялась пошивом и изготовила оборудование для Федерации хортинга России. Хочется поблагодарить крымчан, которые практически во всех городах, основных городах, населенных пунктах Крыма создали огромную сильную организацию, начиная по всему южному берегу Крыма и в центральной его части. Я хочу сказать спасибо Анатолию Бабчуку, который во Владивостоке, в далеком Владивостоке, тренирует хортинг, наш вид спорта. Скажите, пожалуйста, на каком языке я должен поблагодарить этих людей, чтобы они меня услышали и интернационально заявить об этом, и чтобы они поняли, насколько тепло и серьезно я воспринимаю ихнюю работу в мире. Знаете, когда я сам выступал на многих турнирах по карате, скажем, в Японии, сам лично только 8 раз я летал в Японию на чемпионаты мира, на международные самые высокие турниры. Однажды я в поезде забыл свой загранпаспорт, а до поезда оставалось 1,5 часа. Я его забыл, мы ехали с моим другом Кушнириком Виталием из города Тернополь, тренер сборной Украины. Мы ехали выступать, и я не обнаружил паспорт, уже практически подъезжая к аэропорту. Кушнирик Виталий мне сказал: давай подъедем к моим друзьям, там в ресторан, быстренько скажем, значит, хозяин ресторана, спортсмен, который тоже занимается карате, они, может быть, помогут, потому что выхода нет. Загранпаспорта нет, а я заявлен участвовать
от Украины на таком турнире. Но там оказался в вьетнамском ресторане в центре Москвы. Нас посадили в кафе, нас накормили вьетнамской едой. А по ходу был такой Юрий Федоришин, который очень известный тренер, кстати, по кюкушин карате в России, который быстро вызвал своих учеников на машине. Они поехали, пока мы сидели, извините, отдыхали, оставалось уже и там и час. Быстро поехал в аэропорт, на железнодорожный вокзал, перевернул там все, нашел на стоянке этот поезд, мой вагон, я сказал, в каком вагоне. И представляете, за 20 минут до отбытия самолета он прибегает и приносит Юрию Федоришину мой загранпаспорт и докладывает, вот, твой загранпаспорт вашего друга. Юрий Федоришин берет машину и отправляет меня и Кушнирика скоростным, так сказать, добиранием в Домодедово на своей машине, и мы успеваем, мы уже забегаем практически в самолет, уже все. Уже вот последние там пассажиры, абсолютно уникальный случай. Мы выступили хорошо в Японии, после чего, конечно, и как вы мне, скажите, как мне относиться к этим людям, которые настолько искренне вот обращаются ко мне? Разве плохо? Я не могу плохо к этим людям относиться. Был у меня второй случай, я выступал, проходил 30 боев, есть такой международный тест, 30 последовательных боев, международный тест по кюкушин карате. На Каширском шоссе в Москве было очень тяжело, международная организация сделала, я писал, значит, даже бумагу о том, что если в случае травм я никаких претензий не имею. Был президент Международной Федерации Рояма Хацуо, мой учитель, кстати, из Японии, которому я искренне благодарен за то, что он в меня столько вложил. И было у нас примерно 15 или 20 спортсменов из Украины. Все за меня болели, очень много видеокамер. Примерно между 20 и 21 боем президент Всемирной Федерации Рояма Хацуо назначает минуту перерыва. Кимоно уже прилипает полностью к телу, синяков много, осталось 10. И оправиться нужно, заправить кимоно. Рефери Ичикава Масая, чемпион Японии, дает перерыв. Ну, хоть можно обтереться каким-то разрешено, каким-то, значит, водой, что-то, буквально минута. И как вы думаете, кто, так сказать, ко мне подбежал в этот момент? Сергей Бадюк, человек, который живет в России, в Москве. Не, кстати, даже не украинец. Он родом из Запорожья вообще-то, да, но все равно мне приятно, что столько лет он, так сказать, и представляет уже давно Россию. Он очень известный спортсмен, и у него свои программы, у него свой бизнес, физически очень сильный, является примером. Но вот такой поступок, он просто подошел с этим ведром воды, обтер меня, подготовил, так сказать, дал отдышаться, сказал, значит, держись, очень хорошо проходит тест, осталось 10 боев, это все, извините. Я потом еще думал, я прошел хорошо, успешно, так сказать, я думаю, что это за парень такой в раздевалке, такой очень сильный и крепкий, подойду я, поблагодарю его, пожал ему руку в раздевалке, сказал: Сергей, большое спасибо за то, что ты, так сказать, сам. Как я должен относиться к этому человеку, скажите, пожалуйста. Конечно, с большим уважением, не только потому, что он хороший спортсмен, а потому, что он настоящий человек. И у меня есть большой друг Андрей Кочергин, с которым я вместе жил на международных сборах в одной комнате, который также ведет работу и тренирует спортсменов на территории России, он тренирует в Санкт-Петербурге. Он сразу мне заявил: я хочу воспитать сильных славян. Я работаю верю, значит, в христианство, в православие. Я воспитываю сильных христиан своим примером,
я подаю для того, чтобы воспитать наших спортсменов, чтобы славяне были сильными. И я его приглашал на свои сборы, он с удовольствием, так сказать, меня приглашает для проведения тренировок. У нас близкие отношения, как спортсменов и как тренеров. Наши ученики между собой знают друг друга, многолетняя дружба у нас, между, не только между нами, и между учениками нашими. Скажите, как я буду относиться к этому человеку? Конечно, как к настоящему примеру и другу, понимаете? Таким образом, мы должны сохранить то, что... то, что скрепляет нашу расу. Людей, которые понимают это, они не хотят войны. Они люди, которые прошли какой-то определенный путь, они понимают настоящее горе войны и всегда хотят быть в дружбе. Мы... Так получилось в моей жизни, что я человек славянской расы. Извините, но когда у нас в детстве был у всех аквариум, посмотрите, что там, как там рыбки плавают. Там гупи плавают с гупями, меченосцы плавают вместе с меченосцами, а сомики вот там на дне вместе с сомиками. Так с кем мы должны... Уважаемые присутствующие на конференции, с кем мы должны дружить и с кем мы должны вместе водиться? Неужели нет у нас голоса крови, который говорит, где наша половина, где эти люди, которые похожие на нас? Если взять всю эту планету, небольшой наш земной шар, я уважаю и люблю негроидную расу. Менталитет американцев я также уважаю. Я был в Германии, во Франкфурте на Майне, и сам был чемпионом открытого чемпионата Берлина, который приравнивался к чемпионату Европы, и я его выиграл в свое время. Но менталитет определенный, например, какой-то другой половины земного шара, он немножко отличается от моего менталитета. И я, так же, как вот те рыбки в аквариуме, меня тянет вот в определенный коллектив, там, где наш культурный центр, там, где сохраняют нашу веру, и там, где мне уютно и понятно. Если мы не будем замыкаться в своем вот этом мирке, в своем там какой-то части страны, я не говорю всю страну, я говорю какие-то части, потому что многие хотят, чтобы мы были разбиты еще и на части, понимаете? А давайте выйдем мы, наверное, все-таки за пределы областей, выйдемо из хати та подивимось, що навколо двору. Вот. І все-таки і достучимося ми таким образом быстрее і до жителей Донбаса, і до белорусов и до наших россиян, которые замечательные люди, не виноваты в том, что какие-то что-то правительство каким-то образом себя ведет. Знаете, как Соломон сказал, и пройдет и это. И они, кстати, не закрывают и не стремятся закрыть наш Хортинг, потому что, видите ли, он из Украины, а наоборот, понимают, что... А если все закрыть, то где тогда вот это соприкосновение? Разве можем мы найти? Или мы, например, их национальный вид спорта, русская самбо? Мы что сейчас, побежим и будем закрывать детские спортивные залы? А где тогда то объединение? Какими рычагами мы сможем все-таки добиться? Сейчас, видите ли, какой-то политик что-то себе напридумывал. Завтра другой политик придет. А наша раса должна жить в этом кругу. Поэтому я не перечислил всех людей, которые ведут работу в Хортинге на нашей планете. Но я хочу, чтобы их было больше, чтобы наш вид спорта был популярным не только в нашей стране, и не только на нашем континенте, в Европе, а по всему миру. И мы
Организация Хортинга. Живем ради мира и во имя мира. Спасибо большое. Можно, да? Да, да. Кому з зарубіжних учених ви подарували книжку? Саме цю книжку, да, чи оцю іншу? Ні, оцю. Зарубіжних учених я не успів її ще нікому подарувати. От. Я дякую за ваше запитання, яке ви мені задали на моєму передзахисті. От, хто з зарубіжних вчених досліджував питання виховання на полегливості? Я вам назвав і Вілкінсона з Америки, і Штейна з Європи, і Рубінштейна із Росії. Тобто я знаю це питання, але я просто не встиг ще цю книжку відправити. Я думаю, що ми і немає сенсу її дарувати просто як сувенір на українській мові для людини, яка працює, наприклад, у Польщі чи у Росії. Набагато краще її перекласти, випустити її в тій країні і тоді вже подарувати як рекомендацію до роботи. Я думаю, Анатолій, Обамі відправиш, він українську мову знає. А чого зразу Обамі? А він українську мову знає. Знає, так. Ну так він не буде працювати. Я буду відправляти тільки тому, від кого толк буде. А що? Буде, захоче працювати, відправлю. Поки що він такого бажання не... Так, хай заяву напише. В Федерацію Хортинга спочатку. Хай звернеться до нашого представника Марка Чорнобильського у Нью-Йорку, там йому близько. Напише заяву, а потім уже буде з нами спілкуватися. Запитання є? Дякуємо. Дякуємо.